У Києві чоловік приїхав до своєї сестри у гості і почав просити у неї гроші. Однак жінка відмовила, той обурився і почав сваритися, повалив її на підлогу і задушив паском від сумки. І от після цього злочинець обікрав квартиру померлої, поцупив мобільний телефон, ювелірні вироби, гроші і потім втік. Порушника оголосили у розшук, а згодом поліція затримала його у Солом'янському районі столиці. Відомо, що чоловік вже притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічний злочин. У 2015 році він праскою забив до смерті чоловіка, в якого робив ремонт. Тоді заскоєний зловмисник провів 5 років у виправній колонії. Наразі слідчі повідомили зловмиснику про підозру згідно пункту 6, 13, частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство, вчинене з корисливих мотивів особи, яка раніше вчиняла умисне вбивство. Порушник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі.